У збудованій власноруч халабуді проживає з дружиною Володимир. Говорить, в ній тепло та є все необхідне, тому тут зимуватимуть. Буржуйку розтопив, все, і нам з вечора розтопили, до утра утром розтопили, і до вечора й хватить. Як мороз, то трошки чаще топимо, а як так, то один раз на сутки. Нам не треба багато, нам треба градусів 15-16, нам хватить отак. Ми як на дворі поспали дві ночі, як замерзли, і це ми за день її збудували. Ми під відкритим небом тут спали, розчищали, а потім похолоднішало здорово, і ми за день зробили її, і все, ми вже в теплі були. Гараж у мене не згорівший був тут, і це, вважайте, весь матеріал із його. Із гаража з того забрав, балки, все. Я перезимую в цьому, я не переживаю за це. Поруч з халабудою – будинок Володимира. Чоловік говорить, через прильоти ворожих снарядів згоріло 90% будівлі. Ой, та тут, якщо так крупні, то прильотів 10 на моїй території, а так, мабуть, 25-30 було тих маленьких. Я воно ще ракети тирчать ніяк, не можуть хлопці приїхати повикапувати. Зимуватиме в селі Благодатне поруч зі своїм розбитим будинком і місцева жителька Світлана. Волонтери з Америки построїли нам літню кухню, щоб ми могли перезимувати тут. А в кухні нема нічого, ну дали нам розкладушки, їсти варити немає на чому і немає в чому. Одіяла там такі легенькі нам дали зимових. Ми живемо у нашому селі теж жінка, але в неї в літній кухні хоч трошки щось залишилося, якась посуда, там ці дивани, то ми ночуємо там у неї. Тут прямо під будинком був прильот, тут ще витягували хвостовик. І там десь я теж під самим вікном теж хвостовики витягували. Там під воротами, воно, бачите, ворота пробиті, там снаряд лежав. В літній кухні жінка поставила буржуйку. Говорить, за допомогою неї і грітиметься взимку. Ми в селі постійно тут розтопили, натопили, щоб воно стіни обігрівалися. Я не знаю, тут повинні ще хлопці щикатурить. Ну воно, бачите, ось стіни мокрі, їх треба висушити. А постійно йде дощ, вони не сохнуть. Треба газова плита, треба холодильник. Оце ми забрали холодильник, щоб туди, оце, що нам дають гуманітарку продукти, лежить в холодильник. То мишей повно, миші по головам ходять. Що не поставиш, вони все з'їдають. То мусимо десь його щось сховати, щоб хоч якась крупа. Станом на 1 грудня до Благодатного повернулося 23 людини, розповіла Раїса Шульга, староста партизанського старостату. Житловий фонд села зруйнований на 100%. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.